Ми, як і нашу швабручку, насадку від нашого Марсика. І ми з Сергієм дивуємося, тому що у нас кожного дня, як не робити пилососи, то такий звичайний пилосос, як не такий звичайний, то ми миємо підлогу вручну. І ви розумієте, все одно воно десь то сміття набирається, і то так по цілій хаті, розумієте? І це якийсь просто, вже я не знаю, нонсенс. Тому що, ну хіба може ще через те, що вікна почали відкриватися, чи що, я не знаю, чи з вентиляції десь залітає, коротше, якийсь цирк на дроті. Ми тут підлогу постійно шуруємо, і кожного дня все є, що шурувати. Хлопчики, за мною, Тадейчик, за мною, хойці, куди маємо роботу? Будемо складати сушки, хлопці, складати одяг, вже якраз повисохав. Ей, робітник, робітничок, ходи сюди, сюди, робітничок малий, ти що не йдеш складати, не чіпай Марсіка, ну і що, прийдеться складати самі, бо татко мусить пильнувати Тадеюсіка, так, що він Марсіка не з'їв. А я ще якраз роблю картоплю фрі. Начистили і порізали ось такими, бачите, смужками. Якраз я її ще трошки посолила, дала чуть-чуть спецій. І буду чекати свою сестру, вона прийде до мене зі своїми дітьми. А я так, знаєте, що собі згадала, що вони люблять картоплю фрі, так що я її так приготую. Все, вимішала і ось цей аерокрей. Якраз поки не прийдуть, вона буде... Готово. Тобі не дамо, бо ти ще малий для такого картопля. 200. Олія. 6, 5, 5. Час. В цьому році я вже останній раз накривала сонцечка день народження. Тут в нас є фрукти, суші, м'ясне нарізала, зробила канапочки, ще піцу, рибка, є в нас ще макаронсики, шашличок, там м'ясна нарізка, хамон, сирна, хлібчик, оливки і дітям картопля фрі. Ну і звичайно ще спрайт і сочок запити, ніби нічого не забула. Заходьте, гості дорогі! Що ти побажаєш? Кажи щастя, здоров'я, мирного. Обніми Тадейчика, Юрчику. Поцьомай, поцьомай, братіка. Так, молодець. Ти Юсик. Ти що, ти все? Так, а цьомай Тадейчика. Цьомай, братіка. Молодець. Маю подаруночки. Тримай, Юрчик, це тобі. Тримай, за побажання такі файні. Вероничка, це тобі від хресної. Тримай. Здоров'я Христині. Молодець. Ми в Україні, слухо маму і тату, і знову цього дня. Цьом. Дякуємо, каже, всім вам дуже дякуємо за привітання, такі гарні. Хто так файно наминає кобасу і шинку? Смачно? Особливо шин. Дрогобицька ковбаса йде, як має бути. Блин. Повний писок за дві штуки. Смачного. Він жує, так? Угу. Він жує, так. Йой, чудо малі. Чудо малі. То анекдоти ходячі. Лік. Боже, коли ти десь так виросте, я не знаю. Вероніка таке саме, вона така маленька була. Ha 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 ha
наші вже пішли додому. Хоці по гостях, так. І ми якраз вже прибираємось зі столу, Сергій ще мені допомагає. Та Дайчик збоку сидить. Не допомагає. Ти допомагаєш мамі, правда? Кричи. Що тобі дати? Синочок, ми вже на цей рік відсвяткували твій день народження. Були три тури гостей, три підходи. Він вже, певно, спати хоче. Треба буде його зараз складати. От, дякувати Богу, відсвяткували його день народження. Відбули той рочок. Дай Боже, що в тому рочку вже все закінчилося. І дитинка вже другий свій рочок зустрічала, святкувала під мирним небом. Ну що, ну все, ну не дає вже слова сказати, що ти тут спати. Всі були вдома, і хрестні, і всі. Так, щоб всі були вдома, дай Боже. Дзеркальце, скажи, чи є в світі королі, що могутніші, ніж ми? Продовжуй. Що ж, сідайте зручніше, мій лорде. Спеціально для вас ми підготували чарівних кандидатів. Що ж, погнали. Кандидатка номер один. Недалека діваха із далекого-далекого королівства. Полюбляє суші і гарячу ванну. Її хобі – прибирати і куховарити для злих сестер. Привітаємо Попелюшку! Кандидатка номер два. Тендітна квітка з країни снів. Живе сімома чоловіками, проте цнотлива. Зігрійте поцілунком її зледенілі мертві вуста і відчуйте, яка вона гаряча штучка. Привітаємо Білосніжку! І остання – кандидатка номер три. Вогняно-руда красуня, що живе у драконячому замку, оточеному киплячою лавою. Нехай це вас не відштовхує. Ця розкішна жінка полюбляє пінаколаду і прогулянки під дощем. Залишилось тільки врятувати її. Принцеса Фіона! Тож, кого ви оберете? Три! Оберіть третій, мілорде! Номер три! Все ж... Фіона...